Найближчим часом на полицях миколаївських бібліотек з'явиться нова книга. Її героями стануть наші земляки, які брали участь в антитерористичній операції. Остаточний варіант книги затверджувала редакційна колегія. А розпочалось засідання з приємного. Відомий волонтер, а згодом і боєць батальйону «Київ-1» Сергій Веремієнко отримав заслужену нагороду за свою службу народу України. Її вручив журналіст Володимир Лисюк, який неодноразово побував у зоні АТО, а саме в розташуванні батальйону. Сьогодні мені випала нагода передати нагороду з ініціативи і за поданням легендарного комбату 1-го батальйону добровольчого «Київ-1». Віталія Сатаренка, патріарх Київський Філарет, нагородив останню ротацію батальйону «Київ-1», всіх без винятку хлопців і дівчат, які виконували бойові завдання у трибутнику Куракової Красногорів Камаренка, нагородив нагородами Православної церкви, медалями за жертовність і любов до України. Один з бійців батальйону «Київ-1», волонтер Сергій Веремієнко, не зміг поїхати в Київ отримати цю нагороду, він сьогодні тут присутній. І за дорученням Віталія Сатаренка, наразі вже командира полку «Київ», який об'єднав собі добровольчі батальйони, я хотів би передати Сергію цю нагороду. Дуже приємно. І дякую долі, що дала нам можливість з Наташою Ячкаловою ходити з вами одними стежками хлопців. Служу народу України! А далі запрацювала редакційна колегія. Матеріал для книги «Миттєвості війни» збирали, так би мовити, усім світом. Працівники обласного центру пошукових досліджень та редакційної діяльності спілкувалися з військовими, волонтерами, переселенцями зі Сходу України. Наші співробітники обласного центру, ми об'їздили і спілкувалися практично з кожним із рідних, близьких, тих, хто загинув. Під час проведення цієї операції ми спілкуємось, скажімо, з командуванням військових частин, 79-та аеромобільна бригада, морські піхотинці. За словами Сергія Макарчука, назва «Миттєвості війни», участь жителів Миколаївщини в АТО поки що умовна. Однак слово «війна» там з'явилось не випадково. Жоден зі свідків не назвав події на сході країни по-іншому. Сама ж книга складається з 5 частин. Це і ілюстрації художників, і фотографії з поля бою, і спогади, і щоденники військовослужбовців. Книга містить 17 наразів про загибель в зоні АТО. Однак це лише початок. Ця книга – це тільки перша частина. Вже розпочато роботу над другою. Книга ожидаема, ее ждут, ждут военные, ждут волонтеры. Это, по сути дела, летопись участия николаевцев в войне за независимость и территориальную целостность Украины. Члени редакційної колегії, а це не тільки автори нарисів, а й безпосередні учасники подій, переглянувши рукопис, зробили кілька зауважень. Як люди військові, особливу увагу приділили назвам населених пунктів, а також зброї. Подібні видання повинні максимально точно відтворювати всі дрібниці, адже книгою користуватимуться у навчальних закладах. Тому впродовж кількох тижнів до рукопису буде внесено всі корективи. Орієнтовно «Миттєвості війни» вийде друком влітку цього року, накладом 1000 примірників. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.